Детальніше про програму «Є робота», пільгове кредитування і підтримку бізнесу поговоримо із Юлією Свириденко, першою віце-прем'єркою, міністеркою економіки України. Пані Юлія, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго дня! Пані Юлія, з самого початку повномасштабного вторгнення уряд намагається всіляко підтримувати бізнес. А яка от ситуація з урядовими грантовими програмами на розвиток бізнесу? Дякую. Уряд дійсно вважає дуже правильним і своєчасним це підтримати український бізнес, тому що, ви знаєте, ми завжди на зустрічах з бізнесом і в вашому ефірі кажемо слова подяки українському підприємцю, який, незважаючи на війну, продовжує працювати, релокується і зберігає робочі місця. І навіть є сектори, наприклад, як ІТ, який ще показує зростання, да, під час війни. І ми завжди кажемо, що наші видатки бюджетні на 50% покриваються саме за рахунок українського бізнесу. Тому нам вкрай важливо, щоб український бізнес сьогодні працював, і ми мали можливість вирішувати і допомагати, підставляти плече в найважчому періоді взагалі за час незалежності України. У нас дійсно є програми підтримки, які дають можливість і доступ до фінансування. Це грантові програми «Є робота», це програма 579, це гранти на переробку, якщо ми кажемо про базові наші урядові програми. І якраз програма «Є робота» дає можливість українському маленькому підприємцю отримати фінансування в вигляді грантових коштів для того, щоб започаткувати або розширити власну справу. І вимогою від держави є власне створення робочих місць щонайменше 1-2, якщо ми кажемо про 250 тисяч гривень. І ці грантові кошти, вони повертаються у вигляді сплати податків і зборів. Тобто для нас важливо, щоб ми цією програмою з одного боку давали доступ до фінансування, а для з іншого боку також стимулювали створення робочих місць, тому що ми всі розуміємо, яка є ситуація з кількості безробітних і з необхідністю працевлаштування українців сьогодні. Пані Юлія, попри складну економічну ситуацію, уряд продовжує програму пільгового кредитування бізнесу. І от за програмою доступного кредитування 579 лише минулого тижня, наскільки от мені відомо, видали понад 700 мільйонів гривень. А кому дають підтримку в першу чергу? Якщо подивитися на структуру отриманих кредитів, здебільшого це сільське господарство, це торгівля, сільське господарство, тому що абсолютно зрозуміло, у нас це вже друга посівна під час Великої війни, і нам дуже важливо, щоб ми в цьому році зібрали урожай, що на менше 65 мільйонів тонн зернових і олійних культур, минулому році це було 70, тому здебільшого зараз фокус якраз на аграріїв. Але доступ мають всі сфери, і переробні підприємства, і підприємства сфери послуг. Але здебільшого, я ще раз хочу підкреслити, це були аграрії, якщо ми кажемо за минулий тиждень. Пані Юлія, перед нашою з вами бесідою був сюжет про «Є роботу», як от люди отримують гроші і починають власну справу. А скільки взагалі от цьогоріч вже надано коштів у рамках програми «Є робота» і мікрогрантів на розвиток власної справи? У нас в минулому році стартувала ця програма «Є робота», і було надано 3300 кредитів, не кредитів, а грантові кошти, заявок. В цьому році наша ціль, так, KPI, наша внутрішня, це 10 тисяч грантів, які ми хочемо надати малому бізнесу для того, щоб започаткувати або розширити власну справу. Крім того, з вчорашнього дня у нас стартувала програма «Грантова є робота» з акцентом на ветеранів, які теж можуть скористатися цією програмою і отримати до 250 тисяч гривень. Це одна програма, де єдина вимога – це створення 1-2 робочих місця. До 500 тисяч гривень, ми кажемо, цю програму може бути отримана одним з подружжя ветеранів. І третя – до мільйона гривень, коли вже мова йде про
існуючи, скажімо, фізична особа-підприємець, який функціонує щонайменше 3 роки, і вимогою є в працевлаштуванні щонайменше 4 людини. Тобто це модифікація вже нашої грантової програми, яка показала свою високу ефективність в минулому році, і великий запит від українських маленьких підприємців, які під час війни хочуть розвиватися. І дуже часто це підприємці, які вимушено було переїхати з фронтових областей ближче сюди до більш безпечні місця, і коли вони вже мали підприємницькі, мають підприємницькі здібності, підприємницький досвід, вони б хотіли далі його продовжити. І саме ця програма надає таку можливість. У нас є прекрасні приклади минулого року, коли були взяті гранти і направлені на пошиття, наприклад, військового жіночого одягу, або на розширення кав'ярень, або на започаткування невеликих підприємств по з елементами деревообробки. А ми кажемо, що у нас все, що пов'язане з переробкою, це взагалі має бути нова економічна стратегія України. Тому ми і далі будемо розширювати. Ми не обмежуємо по сферам. До речі, тут теж важливо. І кажемо, що ці кошти можуть бути спрямовані на закупівлю обладнання, на те, щоб взяти в лізинг обладнання, на те, щоб придбати обладнання, придбати сировину. Частина коштів також має бути спрямована на рекламні послуги, але там не більше 10%. Все це прописано в умовах програми, а подати заявку можна через Дію. Це теж важливо. Дія, яка має синхронізацію з реєстрами, необхідно власне мати бізнес-план і розуміння того, куди ці кошти будуть спрямовуватися. Другий етап – це Ощадбанк. І третя – це вже співбесіда безпосередньо в центрі зайнятості. От такі три етапи, дуже прості, зрозумілі, які дають доступ до фінансування в рамках програми «Є робота». Пані Юлія, наскільки я пам'ятаю, в кінці минулого року ми з вами говорили про те, що рівень безробіття в Україні потроху знижується. Яка зараз ситуація з безробіттям? Безробіття в Україні насправді достатньо високе. Це пов'язано з тим, що з одного боку, якщо ви поспілкуєтеся з українськими підприємцями, ви можете почути, що у них є брак кадрів у зв'язку з тим, що багато українців перебувають за кордоном. Ми кажемо, що щонайменше 5 мільйонів українців в Європі, із яких в найближчій Польщі це 1,5 мільйона людей працездатного віку з вищою освітою, які здебільшого більше 50% були працевлаштовані. Тобто, з одного боку, маємо українського підприємця, у якому бракує кваліфікованих кадрів, а з іншого боку, маємо безробітних, чиї навики не відповідають вимогам ринку праці. Це так зване структурне безробіття. І, звичайно, що відповіді на те, як його долати, безробіття, яке спричинено в першу чергу війною, на це має бути комплекс заходів, інструментів від держави в тому числі. В першу чергу це навчання і перенавчання, і навчання має бути за короткими програмами. Те, що ми пропонуємо, це програми в наших технічних училищах, по суті, це ПТО, які є при центрі зайнятості. Звичайно, що це потребує і певні реформи, і технічної освіти, над яким зараз працює Міністерство освіти, але те, що ми можемо запропонувати, це для безробітних можливість перенавчитися в наших ПТО по спеціальностям за дуже короткими програмами. Ми подивилися, що найбільш ефективними є програми 4,5 місяці і в рівень працевлаштування більше 90%. Це програми найбільш популярні в минулому році: електрозварювальник, тракторист, швеї. Це програми перенавчання. Друге, це те, що ми сказали з вами, має бути доступ до фінансування, і це вирішується частково програмою «Є робота». Третій аспект – це у нас є така програма «Ваучер», коли людина, навіть якщо вона працює, але вона відчуває, що хоче здобути додаткові навики, і ці навики допоможуть їй знайти кращу роботу, краще пристосуватися до змінних умов праці, які є сьогодні в Україні. Це ваучер дає можливість до 26 тисяч гривень отримати на навчання в школах, які ліцензовані Міністерством освіти за 70 напрямках. Ми зараз, розуміючи той факт, що у нас, ми називаємо
маємо 23-й рік, рік раннього відновлення, ми розширюємо спеціальності, за якими потім ваучер може навчатися, і люди можуть звернутися до центру зайнятості і теж отримати цю додаткову кваліфікацію. Пані Юлія, я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Це була Юлія Свириденко, перша віце-прем'єрка, міністерка економіки України.